втілювати проєкт будівництва меморіалу воїнам УНР у село Велике Зозулинці приїхав майстер з Черкащини, ветеран АТО Олег Собченко. Каже, це другий меморіал на Хмельниччині з вшанування воїнів радянсько-української війни 1917-1921 років. Завершити роботи та відкрити меморіал планують у червні. Він буде мати вигляд капличної стіни, збудованим петлюрівським хрестом, з вінками скованими. Буде велика плита, на ній написи, якщо віднайдуться всі 26 імен, то 26, якщо буде менше віднайдено, то будуть надруковані ці імена. Буде виконано з натурального каменю, з пісковику, з габро. Буде 50 квадратних метрів бруківки також натуральної. Ну, такий буде цікавий проєкт. Буде державний прапор поряд на щоглі 7-метровій. Місцевий житель Великих Зозулинець Павло Концевий каже, дізнався про могилу загиблих воїнів УНР від свого односельця. Такий був у нас мальчак Степан Гнатович, нині покійний. Розказав мені, як тоді, як бувшому сільському голові, розказав мені про захоронення цих страчених козаків в 1920 році, про яке йому відповідно розказала його мама і бабушка. І ще й показав мені це місце, щоб я знав, і висловив таке сподівання, що, можливо, він ще за життя застане, коли тут батюшка буде освячувати могилу. Павло Концевий додає, поховальну яму дослідили львівські експерти на замовлення Українського інституту національної пам'яті. У ямі виявили останки 26 воїнів з ознаками насильницької смерті. Бійці бригади Гната Порухівського, які відступали після боїв під Старокостянтиновим через село Сорокодуби, там були бої на річці Случ, трикутнику Сорокодуби, Зозулинці і Велика Клітна. І полонені, будемо казати так, полонені старшини, полонені офіцери. Після цього їх стратили. І місцеві жителі їх тут, будемо казати, стихійно захоронили. Початкова вартість меморіалу становила 130 тисяч гривень. Кошти збирали впродовж року усі небайдужі, розповідає представник благодійного фонду, який займається зведенням монументу на Хмельниччині, Ігор Шмендрук. Наразі, каже, кошторис виріс майже вдвічі. Ми зараз оголосили компанію до збору коштів через те, що ми хочемо, щоб вже літом меморіал був зведений. Місцева влада підключається своїми тими силами, якими можливо, але здебільшого роботи фонд здійснює фактично своїми силами. Нам було би дуже приємно, якби долучилися ветерани теперішньої Україно-російської війни, російсько-української війни. Це відбувся би такий собі, як зв'язок поколінь між хлопцями, які боронили Україну 100 років тому, і ті, які стали на її захист сьогодні. Ігор Шмендрук каже, перший меморіал воїнам УПА на Хмельниччині збудували у 2012 році у селі Холодець Волочиського району. Окрім меморіалу у Зозулинцях, наступне зводитимуть пам'ятник воїнам УПА у селі Уринин Кам'янець-Подільського району. Там вже встановлено місце поховання так само загиблих хлопців. Там встановлений місцевими мешканцями встановлено пам'ятний знак, але на тому місці потрібно провести додаткові дослідження, ексгумацію тієї могили, для того, щоб чітко надати для неї статус військового поховання, яке охороняється законом. Можливо, комусь, якщо відомо з переказів їхніх рідних, бабусь, дідусів, про те, що вони були свідками чи чули від своїх рідних про місця поховань тих часів, звертайтеся, ми будемо досліджувати це питання. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.